Нарешті вдома. З Чорнобиля на рідну Дніпропетровщину повернулися рятувальники. З 14 по 30 квітня вони ліквідовували лісову пожежу в зоні відчуження. З полум'ям боролися майже 300 вогнеборців і 38 одиниць техніки. Працювали цілодобово, зміняли один одного. Зрештою, пожежу вдалося локалізувати. Загін від Дніпропетровщини став одним із найбільших. Двоє рятувальників здобули відзнаки президента України. Їхні імена – Денис Міхеєв і Артем Витковський. Пишаємося нашими героями.